Від моменту послаблення карантину парк гостинно відчинив свої двері для наших відвідувачів. Всі працівники парку, весь наш маленький колектив, дуже плідно працювали і старалися, зробили нові фотозони, нові квітники, озеленилися. Тому є на що подивитися. В цьому році дуже буйно квітують і петунії, і троянди, і юки, і було гарне цвітіння тюльпанів і нарцисів. Ну, в зв'язку з карантином гості не могли цього вчасно побачити. Але ж зараз, будь ласка, зацвіли дуже гарно катальпи. Троянди взагалі в цьому році дуже радують. Для діток ми вже відчинили дитячі атракціони, працює дитячий майданчик новий, працює ролер-дром. Тому всіх діток запрошуємо на гостини до нас. Є ще багато планів у нас. Хотілося б на кінець цього року, на осінь все ж таки встигнуть зробити невеличку тепличку, де би ми самі могли вирощувати квіти. Тому що в цьому році нам допомагали наші друзі в цьому процесі. Щоб зберегти це все, що ми так важко надбаваємо, ми в цьому році зробили невистачаючу частину паркану і зробили декоративні ворота з аркою. Вони відіграють не тільки функціональну роль, але ж і декоративну. Ми їх оздобили і квітами посадили, і кованими елементами. Ну, тож є на що глянути. Фонтан працює, регулярно змінюється там водичка, але ж включаємо ми його у вихідні дні і святкові, ну, тому що все ж таки якусь економію ми робимо. За кошти державного бюджету наш парковий майданчик поповнився дитячим розважальним комплексом великим для діток середнього віку і для маленьких. Це три комплекси ігрових. Це великий будиночок, кораблики, машинки. І ще один менший комплекс дитячий іграшковий. Це придбалися за кошти наших спонсорів. Там також качельки, карусельки, гойдалочки, також невеличкий баскетбольний комплекс. Також був придбаний великий ролер-дром, який складається з трьох частин. Діткам дуже цікаво. Він працює, він функціональний. Єдине, що ми запрошуємо, зі своїм спорядженням і в супроводі батьків. Ще в цьому році наш парківський атракціонний комплекс атракціонів поповнився новим таким розважальним атракціоном. Це ігровий баскетбол призовий. Ну, також діткам дуже подобається. Це ми вже придбали за кошти спеціального фонду парку. Ми щороку намагаємося його оновлювати, ми його обслуговуємо. Всі наші і коштовні, і безкоштовні гойдалки, атракціони пройшли щорічне технічне обслуговування. Всі відповідають всім нормам безпеки, так що діток ми запрошуємо на прогулянки в парк. В день у нас тут завжди прохолодно, це тінь, це зелень, це свіже повітря. Я думаю, що діткам це піде на користь. Завдяки тому, що зараз ми упорядкували час відвідування в парку, ми зараз повністю позбулися проблеми вандалістських дій в парку.
У нас зараз не збираються тут компанії випити алкоголь, не збираються ніякі там, не вживають ніяких наркотичних речовин. Перестали ламатися всі речі паркові. Це ж все ж таки комунальне майно. От ми в минулому році, наприклад, ставили майданчик в етнічному стилі. Ну, дуже багато робіт було зроблено. Ми щоранку починали свою роботу з того, що ми приходили і починали ліквідовувати те, що за ніч нам нашкодили. Це і статуї, це і вкрадені рослини, і квіти. Просто викопані всі, ну, дорогі рослини, всі викопувались фактично. Тому зараз ми повністю позбулися цієї проблеми. Нарешті, той паркан, який був встановлений ще 5 років тому, який ми не могли зачинити в зв'язку з тим, що у нас була відсутня частина огорожі і були відсутні ворота, то на сьогоднішній момент ми можемо все зберегти. У нас є сенс вкладати сюди працю і вкладати кошти для подальшого розвитку парку. Минулої осені і цієї весни ми зробили велике масове озеленення частини паркової зеленої зони. Тут в зв'язку з різними причинами пропали велика кількість дерев, тому цю територію потрібно було поновити. Було висаджено дуже багато рослин, було висаджено більше сотні самшитів. Були висаджені зелені і блакитні ялини, були висаджені ялівці. Тож, надіємося на те, що вони приживуться, ми за ними доглядаємо, ми їх поливаємо, ми їх підживлюємо. Будемо надіятися, що наші дітки і наші внуки колись будуть радуватися тому, що вони піднімуться і будуть зелені, і будуть нам давати кисень для нашого міста. Ми маємо деяку проблему, тому що в зв'язку з карантином ми не маємо можливість взяти на роботу громадських працівників з біржі. Це, ну, скажімо так, дуже вдарило по нашій роботі. Ми би хотіли всі роботи, які заплановані, все ж таки проводити набагато раніше, більш вчасно. Але ж в зв'язку з тим, що ми залишилися тільки нашим маленьким колективом, ми все виконуємо, але ж, ну, може, з деякою затримкою. Тому нижній парк, все ж таки, вже він повинен бути у нас сіяти, як зазвичай, в червні. То зараз, на сьогоднішній день, ми тільки почали чищення озер, ми вже його викосили. Ну і незважаючи на те, що таке масове свято, як Івана Купала, яке зазвичай проводиться 7 червня, скоріш за все воно буде відмінено, але ж все одно відвідувачів своїх ми чекаємо. Фонтанчики будуть працювати, тож можна буде прийти з родиною, з компанією і відпочити на природі, на зелені, на свіжому повітрі.